9 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Процяник. Вітаю. Одного українського бійця поранено на сході країни. У 10-й день перемир'я окупанти здійснили 23 обстріли. Найбільше на Маріупольському напрямку. Найманці застосовують гранатомети, бронетехніку та стрілецьку зброю. Не припинилися ворожі атаки і сьогодні. Уже зафіксовано 6 обстрілів. Наш кореспондент Ігор Левинок напередодні побував на позиціях морських піхотинців на Приазов'ї. Його репортаж далі. Так, в течение дня можуть приходов 20 бути. Перемир'я? Про нього тут і не чули. Передові позиції українських морпіхів під Маріуполем. Неподалік окуповане селище Пікузи, колись Комінтернове. Саме звідти ворог накриває вогнем наших бійців. Хлопці розповідають, після оголошення хлібного перемир'я противник жодного дня не припиняв атакувати наші укріплення. Як тільки сонце починає садитися, починають прострілювати, потихоньку провоцирують, щоб ми давали відповідь. Але ми на ці провокації не ведемося, і вони починають тоді підключати більш тяжелу артилерію, міномети, РПГ. Морпіхи просять нашу знімальну групу працювати на позиції якомога швидше. Смертоносна залізяка прилетіти може будь-якої миті. Військові певні, і з боку пікузів за нами пильнують найманці. Случай, не дай Бог, задіяння боєздатності, так у нас перемир'я, всі при цьому прострілюють, ми просто відходимо. Відходимо організовано групами. Одному два чоловіка. Група прикриття у нас виселена. Напередодні ворог брутально порушив усі домовленості. Бойовики вдарили з великокаліберних мінометів. Спостерігачі ОБСЄ цей обстріл не зафіксували. Сюди вони так само не приїжджають, не фіксують. Хоча це було перемир'я. 120-й міномет у нас заборонений, а вони працюють. Морпіхи кажуть, того вечора найманці вболівали за збірну Росії, гучно волали, гатити з мінометів взялися після того, як росіяни програли. Футбол там теж вони дивляться, тому що там щось, коли їхні росіяни забили гол, то кричали, вони ж слышно нам було, як вони там победу гол. Ну потім вони проіграли, і ми кричали. Хлопці розповідають, на тому боці днями відбулася ротація. У них пішла ротація, от якраз перед перемир'ям ми тут немножко їх поуменшили їхнє кількість, у них виходить, пройшла ротація, у них убрали їхніх, появились навіть чеченці. Тож зброю наші солдати тримають напоготові, бо чергове перемир'я нічим не відрізняється від усіх попередніх. З Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв, новини телеканал Інтер. Слідчий експеримент, що має встановити причини детонації міномета «Молот», проведуть завтра. Про це написав головний військовий прокурор Анатолій Матіос на своїй сторінці в Фейсбуці. Рішення про такий експеримент Рівненський суд ухвалив напередодні. Нагадаю, 6 липня під час військових навчань на Рівненському полігоні рвонув міномет «Молот». Загинули троє бійців 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону, ще 9 були поранені. Український консул зустрівся з Романом Сущенком у СІЗО. Про це повідомила дочка журналіста, незаконно засудженого в Росії. За її словами, попри 2 роки в слідчому ізоляторі, батько почувається нормально та подав документи на дозвіл телефонувати рідним. Уже за 2 дні, 12 липня, Сущенко має зустрітися зі своїм захисником Марком Фейгіним. Нагадаю, 2 роки тому Росія звинуватила українського журналіста в шпигунстві. У червні цього року суд РФ засудив його до 12 років колонії суворого режиму. Вирок зараз оскаржують. Непотрібні мільйони. У Черкаській області не можуть освоїти гроші, виділені на ремонт доріг. З 1 січня траси місцевого значення по всій країні мають відремонтувати коштом місцевих бюджетів та субвенції дорожнього фонду. Але в регіоні досі не використали жодної копійки. В чому причина? Давайте подивимося. Ось так, перелітаючи через ями, жителі села Благодатне вже 5-й рік добираються додому розбитою дорогою. Офіційно це траса обласного значення Благодатне-Воронинці. З січня її, як і ще 4,5 тисячі кілометрів побитих доріг, автодор передав на баланс місцевих органів влади. Стан їх після цього не поліпшився. Тут немає дороги. Це не дорога. Це направлення. Золотоніському району після децентралізації дісталися 430 кілометрів розбитих доріг. Привести їх до належного стану відразу – завдання непосильне для місцевих бюджетів. Тому робитимуть поступово. На сьогоднішній день із державного бюджету для Золотоніського району виділено 40 мільйонів гривень. Із районного бюджету та сільських бюджетів передбачається виділення коштів
у сумі 12,5 мільйонів гривень, як часткове, скажімо так, співфінансування. 40 мільйонів гривень – це цільова субвенція з Державного дорожнього фонду. З цього року кожна область разом з дорогами отримала і частину коштів на їх ремонт. Черкаській виділили майже 400 мільйонів гривень. Чиновники ледь почали їх освоювати. Ось так освоюють перші дорожні 4 мільйони на трасі Благодатне-Вороненці. Столична фірма виграла тендер на поточний ремонт. Запевняють, їхні технології укладання перевірені роками. Яма срізана, срізу срізана, смолою смалена, кинули, закрили його, залатали. Все, проїхали далі. А туди далі буде сплошна безямкова робота. Так далі, продовжуємо до 5 кілометрів. Пошук підрядників і проведення тендерів держава довірила нещодавно створеним службам місцевих доріг. Судячи з цієї графіки Міністерства інфраструктури, Черкаська область не в лідерах. Утім, проблема в тому, що гроші не освоєні, директор служби автодоріг не бачить. Мовляв, тендер на 370 мільйонів вже оголошений, за якісний ремонт чиновник вручається. Роботи будуть виконані вчасно, якісно, з дотриманням технологій, температурних режимів. І, відповідно, в підприємстві в штаті є працівники технічного нагляду, які безпосередньо ведуть нагляд за роботою, за якістю матеріалів і виконання робіт. Якщо ж до кінця року субвенцію з дорожнього фонду підприємство не встигне освоїти, нічого страшного не станеться, переконаний чиновник. Гроші просто повернуться до держбюджету. Станіслав Кухарчук, Поліна Спасенко, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер». Відрізаними від світу називають себе жителі села Мислі в Івано-Франківській області. Люди, щоб дістатися з однієї частини населеного пункту в іншу, ризикують життям. Чому місцеві чиновники не можуть зарадити ситуації, з'ясовували наші кореспонденти. Величезні дірки, іржаві швелери, прогнилі дошки. Це міст через річку Луква, який з'єднує дві частини села Мислів. Подід, лише по двоє, по троє, трохи лишаєтеся. І по двоє, по троє ще. Іншого шляху на протилежний берег тут просто немає. Найближчий міст за 3 кілометри. Але й він не в кращому стані. Примітивну споруду з дощок і металевих балок побудували в селі років 30 тому. Самі селяни. Відтоді самі ж і ремонтують. Кілька разів міняли прогнилі дошки. Але від нещасних випадків це не вберегло. У нас був такий случай давно. Чоловік проходив цим мостом і теж проломився, впав. І вбився на смерть. Люди тут провалюються постійно. Микола Дзунза розповідає, разом з сином і сусідом поверталися додому з магазину. Міст завалився у них прямо під ногами. То не тріщало, не гнулося щось. Ті дошки на нас, трохи по ногах, трохи по головах, по руках, побило, потовкло. Були синці, були подряпані, не були, але... Після обвалення потрапити на міст можна лише по драбині. Це як я добираюся, а молоді діти до школи, а я баба, добре, що я худенька, стара. Селяни кажуть, зараз просто відрізані від світу. Ні на роботу не дістатися, ні лікаря викликати. Швидка не їде взагалі, а медики відмовляються ризикувати життям. Отут при виході я впала, послизнулася, зламала руку. Я мусила з зламаною рукою, дочка йшла зі мною туди на село, тому що швидка не переїжджає ріку. Саморобний міст не перебуває на балансі жодної організації, каже голова сільради. Тому виділити гроші на його ремонт не може, але допомогти обіцяє. Цей міст зробили самі громадяни, жителі. Розумієте? Ну і на балансі він не знаходиться ніде на балансі. Буквально вчора я привіз швелір. Значить, я думаю, що сьогодні там пообіцяли люди зійтися і це зробити. Але ось селяни про те, щоб знову самотужки ремонтувати міст, навіть чути не хочуть. Кажуть, йдеться не тільки про заміну дощок, а й про зварювальні роботи. Фахівців, які б змогли це зробити, серед них немає. Та й відповідати, якщо конструкція знову впаде, не готові. Юлія Касян, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», новини, Івано-Франківська область.
Колишній очільник британського МЗС Борис Джонсон пояснив причини своєї відставки. Усе виклав у відкритому листі прем'єрці Терезі Мей. За словами Джонсона, Британія рухається до статусу колонії ЄС, оскільки бере на себе певні зобов'язання, не маючи при цьому можливості впливати на дії Євросоюзу. Політик написав, що більше не міг залишатися в уряді, адже його погляди не поділяє більшість членів парламенту. Джонсон разом із міністром у справах Брекзиту Девідом Девісом, який теж подав у відставку, висловлювався на користь гострого сценарію виходу з ЄС. Натомість Мей заявляла про намір пом'якшити цей процес. Зростає кількість жертв повені у Японії. Вже відомо про щонайменше 130 загиблих. Десятки людей вважають зниклими безвісти. Дощі там не припиняються вже 4 дні. Рівень води піднімається так стрімко, що люди не встигають покинути свої домівки. І з наслідками стихії борються кілька тисяч рятувальників, пожежників, військових. Ці повені стали найбільш руйнівними в Україні за останні 35 років. Тим часом синоптики попереджають, що до Японії наближається потужний тайфун Марія. Швидкість вітру в його центрі може сягати 70 метрів за секунду, а хвилі, ймовірні, у 12 метрів заввишки. В найближчу добу кількість опадів може становити до 350 міліметрів. Від великої води потерпає індійське місто Мумбай. Там не вщухають зливи вже третій день поспіль. Подекуди вулиці перетворилися на канали. У місті, де мешкають 18 мільйонів жителів, паралізовано транспортний рух. Люди не можуть дістатися роботи, заняття в школах припинили. Чи є постраждалі від стихії, наразі невідомо. Синоптики прогнозують опади щонайменше ще на 4 дні. До 44 зросла кількість жертв аварії поблизу тайського острова Пхукет. І ще 3 людей вважають зниклими безвісти. Нагадаю, 5 липня через негоду там прикинувся туристичний човен. На облавку перебувало 103 туристи, здебільшого з Китаю. Того ж дня поблизу острова затонув ще один туристичний човен із 4 десятками пасажирів на борту. Їх усіх врятували. У регіоні триває сезон мусонів, який супроводжують шторми і шквальні вітри. Проте туристи від морських прогулянок не відмовляються. І у Таїланді розпочали третій етап операції з порятунку дітей з печери. Там заблокованими зосталися 4 підлітків та їхній наставник. За попередні 2 дні на поверхню вивели 8 хлопців. Нині вони на карантині. Дітям надають медичну допомогу. За словами лікарів, їхній стан задовільний. Врятовані вимагають своєї улюбленої страви – свинячих шкірок. Проте, за словами медиків, дітям спочатку потрібно відновитися після 10-денного перебування без їжі. Тож поки що замість свинини їм рисова каша. В американській Каліфорнії розробили нову систему попередження про землетруси. Геологічна служба працює над тим, аби про підземні поштовхи заздалегідь дізнавалися всі 40 мільйонів жителів сейсмічно активного штату. Як працює нова система, розкаже Віталія Кушмарук. Встигнути підготуватися до землетрусу. У американській геологічній службі штату Каліфорнія працюють над новою системою оповіщення про підземні поштовхи. Вона подарує людям кілька хвилин на порятунок. Такого ніхто раніше не робив. Це захоплює. Наші технології випереджають час. Сучасні системи оповіщення не настільки швидкі, щоб попередити землетрус до того, як він станеться. Лише озвучення інформації про наближення лиха може зайняти кілька хвилин або навіть кількадесят хвилин. Але до моменту першого поштовху у нас їх просто немає. Головна частина нової системи оповіщення – сейсмометри. Мережу цих пристроїв геологи встановлюють по всій Каліфорнії. Усього їх має бути 1675. Сейсмометри ловитимуть найменші підземні порухи. Сигнали про наближення землетрусу вони передаватимуть у міста через системи пожежного оповіщення. Але розробники шукають оперативніші способи донесення інформації про стихійне лихо. Вони створили додаток, який можна завантажити собі на телефон і отримувати повідомлення у випадку небезпеки. Щоправда, поки що він існує лише у бета-версії. Нові шляхи оповіщення допомагають шукати місцеві бізнесмени. Ми працюємо з багатьма партнерами, які уже опанували техніку масового сповіщення. У нас є, наприклад, приватні компанії із будівництва систем, що приймають оповіщення про небезпеку, а тоді надсилають їх людям. Масштабний землетрус 1994 року показав каліфорнійцям, що у них немає ефективної системи оповіщення. Тоді загинуло 57 людей, тисячі потребували матеріальної допомоги. Це лише справа часу, коли станеться новий землетрус. Але навіть вчасне повідомлення не врятує, якщо люди живуть у погано збудованому приміщенні. Або якщо вони не подбали про те, щоб відкласти хоч щось про запас.
Розробники попереджають, система не передбачає землетруси, а лише сповіщає про їх наближення. Останні випробування показали, сповіщення може дати людям трохи більше хвилини часу, щоб сховатися або вибігти перед тим, як почне трясти. А це уже немало. Зараз геологи працюють над під'єднанням системи до ліфтів. Тоді ніхто не залишиться забарикадованим у кабіні ліфта під час підземних поштовхів. Віталія Кушмирук, новини телеканал Інтер. Жінкам у Саудівській Аравії дозволили працювати нотаріусами. Уперше в історії країни їм уже виписали 12 ліцензій на надання нотаріальних послуг. Саудівки у цій ультраконсервативній арабській країні виборюють ширші права вже понад 20 років. Останнім часом влада королівства вирішила піти на певні поступки. Нещодавно жінкам дозволили відвідувати футбольні матчі, сідати за кермо та працювати страховими агентами. Етномузей самогоноваріння запрацював у селі Абазівка неподалік Полтави. Там під спільним дахом зібрали найрізноманітніші прилади для вироблення пива та оковитої. Бачили експонати і мої колеги. Це лопата привезена з Калуша, це теж із пивзавода. Це оригінал цієї лопати. Цією лопатою вони розмішували там солод для того, щоб він не зіпрів. Василь у музеї і засновник, і перший екскурсовод. Спочатку чоловік колекціонував цеглу з пивоварень Полтавської губернії. Потім почав збирати тару та різноманітні пристрої для варіння пива та самогону. В Абазівці тут проживав поміщик Абаза, Михайло Абаза. Це була дуже така заможна людина. І на території Абазівки була пивоварня. Горальна пивоварня, де приїжджали тут такі заможні люди, які куштували, дегустували цей продукт. І виникла така ідея створити на території Абазівки, створити музей пива та самогону та відродити історію. На створення музею пішло 7 років. Зараз у ньому 2 тематичні кімнати. В одній зібрані різні речі з маленьких пивоварень і великих промислових заводів. Окрім діжок, кег та кухлів, є також лабораторне обладнання та технічні методички. Найстаріший екземпляр – чавунний чан. Це чан привезений з Черкаської області, ним користувалися козаки, його знайшли в Дніпрі біля Черкас, і нам його подарували. Так що це дуже історичний чан. В цьому чані варили не тільки там куліш, свої борщі, але й варили пиво. В іншій кімнаті прилади для варіння оковитої. Конструкція та розмір апарату залежали від фантазії автора. Є навіть самогонний апарат з артилерійської гільзи часів Другої світової. Ну, якщо взяти історію, то раніше самогон – це була тверда валюта, якою розраховувалися, коли потрібно було щось виконати, якусь фізичну роботу, город скопати чи дров наколоти. Це була валюта, якою розраховувалися скрізь в кожній оселі. Експонати потрапили до музею по-різному, але всі були в ужитку. Деякі привезені з-за кордону, але більшість – історичний спадок Полтавщини. Засновник планує розширювати музей, тож продовжує збирати різноманітні цікавинки. Каже, залюбки прийме до колекції і нові експонати. Юлія Касян, Даніель Косаковський, новини телеканал Інтер. Як розвиватимуться події опівдні, розкаже Ольга Бондарчук. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.